Відколи це ти займаєшся сексом з іншими чоловіками? Це закон сімейного життя. Його не зміниш. Але ж я тобі ніколи не зраджував. Рішаре. Рішаре. Рішар? Твоя поведінка просто неприпустима. Ти вчиняєш гидко. Рішаре, чому ти молодий? Думаєш, я втратила розум? Ти не попереджала, що в старості станеш такою капосною. Я божеволію від хвилювання. Нащо ворушити минуле, Марія? Хто це? Рішар не розповідав вам про свою вчительку? Раптом ви вирішили віддати мені те, що забрали? Рішаре, Рішаре, не відчиняй! Помовч! Отже, підсумуємо. Ви скинули старого чоловіка коханню його юності, а самі насолоджуєтеся тим самим чоловіком на 20 років молодше. Велике діло, помилилася раз. Марія, в нас є цілий список. Який список? Хто у нас тут? П'єр, кузен. Хто спить з кузенами? Це огидно? Та всі. Тобі ці цифри ні про що не кажуть? Стаття 212. Подружжя зобов'язане до взаємної вірності, допомоги, підтримки. А вона ще й право викладає. Ти точно знаєш, чого хочеш? Однієї чарівної ночі.